2014 році «Укрзалізниця» розпочне виготовлення проектної документації для запровадження електрифікації значної ділянки Бердичів-Житомир-Коростень-Овруч. А це залізничними шляхами близько 200 кілометрів, розповідає начальник Головного управління електрифікації та електропостачання «Укрзалізниці» Віталій Максимчук. В следующем году ми починаємо большую роботу по електрифікації, по проєктуванню електрифікації вот этого участка. Госграница Овруч-Коростень-Житомир-Бердичев. В следующем году будут начаты проектные работы на этом участке по электрификации. Это для того, чтобы соединить Белоруссию с одесскими портами. Нагадаємо, влітку 2011 року «Укрзалізниця» затвердила програму електрифікації залізниці України на 2011-2016 роки. Згідно цієї програми, серед іншого передбачалась електрифікація ділянки Фастів Житомир-Новоград-Волинський. В «Укрзалізниці» стверджували, що це було необхідно для відхилення руху вантажних поїздів з основного пасажирського коридору на дільниці Фастів-Козятин. З травня по серпень 2011 року в рамках цієї програми була проведена електрифікація ділянки Фастів-Житомир. Після цього менше року проіснувала електричка Житомир-Київ, про яку давно мріяли житомиряни. Електрифікація ділянки Житомир-Новоград-Волинський у 2011-2013 роках так і не розпочалась.